Це Павшинський дошкільний навчальний заклад. Тиждень тому про нього заговорили у всьому Мукачівському районі і навіть далеко за його межами. На жаль, привід для цього був несприємний. Як тоді повідомляли численні ЗМІ, через недостатню термообробку продуктів вихованці отруїлися. Хоча про інцидент тут і досі згадують із жахом, жодних отруєнь тут не було. Ситуація куди прозаїчна. У дитини просто піднялася температура через ГРВІ. Дитина десь захворілася і простудилася, який захопила вірус. І це було наслідки того поганого почуття дитини в кінці робочого дня. А після того нічого такого абсолютно близько не було. Все добре, всі прекрасно себе почувають. На щастя, найгіршого тоді вдалося уникнути. Однак неприємний осад як у вихователів, так і у батьків залишився. Ми вирішили особисто подивитися, в яких умовах харчуються павшинські діти. Перевірили, їжа готується із дотриманням всіх норм. Ми завжди стараємося дотримувати їх у своїй роботі під час приготування їжі для дітей, технологію приготування їжі. Наш кухар на це особливу увагу привертає, а особливо після цього нашого інцидента. Та як то кажуть, береженого і Бог береже. Тому, аби виключити бодай маленьку ймовірність отруєння, у сесійній залі Мукачівської райдержадміністрації організували масштабне засідання за участі керівників ДНЗ району та представників управління Держпродспоживслужби. Тема – організація харчування в дошкільних навчальних закладах. Присутнім розтлумачили положення та вимоги, якими вони мають керуватися при організації харчування в майбутньому. Ви бачили, що багато дуже документації нової з'явилося, і потрібно її виконувати, щоб запобігти різним інфекційним захворюванням. Головний спеціаліст відділу Держпродспоживслужби Світлана Демко розповіла про норми транспортування продуктів харчування, складання меню, а також технології приготування їжі. Варто відзначити, що вже через місяць спеціально створена комісія буде перевіряти, як виконуються всі вище згадані приписи у ДНЗ району. Всі ми заклади реально не об'їдемо за один день або за два дні, це потрібний термін, місяць-два, для того, щоб побачити, як цей план буде працювати. Ми так працюємо вже два або три роки, так уже повторні навчання були. Навмання обираємо дитячий садочок. Їдемо, наприклад, в Іванівці. Помітно, що персонал не лякається і не ховається від камери. Можливо, впевнені, що в них все гаразд. Одразу рушаємо до харчоблока. Їдальня і кухня, згодом комірка. Як бачите, чистота. Просимо у завідуючої документи на харчі, журнали доставки продуктів, технологічні картки приготування страв і навіть нововведення, приписи в яких до дрібниць розписано, скільки жирів, білків та вуглеводів мають діти спожити, наприклад, сьогодні на обід. І знову все без жодної помилки. Ми готові не лише через місяць, ми готові і зараз, і щоденно, тому що я особисто контролюю завжди це питання харчування. Після побаченого нічого не залишається. Як констатувати, принаймні цим дитячим садочкам можна довіряти. Отож, як там кажуть, М-студіо рекомендує дошкільні навчальні заклади Мукачівщини для відвідання дітьми.